Через угоду про стратегічне партнерство, яку підписав Путін з Кім Чен Ином, у Сенаті США хочуть визнати РФ спонсором тероризму. Там вважають, що візит керманича Кремля до Північної Кореї є новим викликом, і тому треба негайно ухвалити цей законопроект. У передумовах, як кваліфікують Росію як державу-спонсорку тероризму, сенатори зазначають, зокрема, що незаконне вторгнення в суверенну Україну в 2022 році призвело до жорстокого вбивства тисяч невинних цивільних осіб. Відповідний законопроект можуть винести на голосування найближчим часом.